Здоров'я – інтегральний показник соціально-економічного розвитку будь-якої держави, йшлося на засіданні. Європа почала формувати свою політику у захисті здоров'я громадян через програму «Здоров'я-2012». Президент України, виступаючи в ООН, заявив, що Україна не тільки підтримує такий стратегічний напрям, а й долучається до нього своєю програмою «Здоров'я-2012. Український вимір». Вже більше року Міністерство охорони здоров'я працює над цією програмою, в основі якої – профілактика. Віце-прем'єр-міністр охорони здоров'я переконана, від дії такої програми виграє кожен українець. Якщо і далі буде продовжуватися така практика самолікування, таке відношення до способу життя, до порад лікарів, до того, щоб вживати всі можливі заходи збереження здоров'я, яке надали нам батьки при народженні. Якщо людина не буде цим займатися, ніякі ліки її не врятують від попередньої смертності. І тому акцент на профілактиці зроблений не випадково. Людина мусить почути професійні рекомендації від лікарів, що заважає розвиватися нормально молодому організму, дитині, наприклад. Які ризики є, якщо людина почала набирати вагу? Як треба боротися з зайвою вагою? До чого це може привести, якщо не боротися з зайвою вагою? І багато інших питань. Щодо реформування галузі охорони здоров'я, то міністр хвалила Тернопільщину за первинну ланку. Голова облдержадміністрації пояснював, робимо, хоч дається це нелегко. Наша область не є, скажімо, вона є дотаційною, і на сьогоднішній день у нас тільки власних надходжень 22%, остальне все йде по перерозподілу. Але, задячуючи меценатам, ми все-таки йдемо, можна сказати, попереду навіть наших сусідів в питаннях реформування первинної ланки медицини. У нас сьогодні немає жодного села, де б не було в самому маленькому. Це медпункти, ми їх відкриваємо, де їх не було. І сьогодні дійсно ми створюємо умови для тих, хто там працює і хто там лікується. І це умови європейського, можна сказати, типу вже на сьогоднішній день. І от ми сьогодні маємо Тернопільську область за взірець того, що побачили вчора лікарі в первинній амбулаторії, яким чином передається ЕКГ, як передається на цитологію мазки, які взяли. Ну, для багатьох областей, і розвинутих, і сучасних, і які мають потужну промисловість, для багатьох таких областей сьогодні це буде виглядати не новиною, але для них вони ще цього не зробили і не підійшли. Тому, знаєте, вклад Тернопільської області, тернопільської медицини, тернопільської влади, от акцент, зроблений на первинній ланці, дуже важливий буде з того, що ми будемо розповсюджувати цей досвід, як обладнати, облаштувати, як налагодити навіть відеоконференційний зв'язок для того, щоб вчасно хворому допомогти і якісно. На прес-конференції Раїса Богатирьова закликала журналістів Тернопілля бути партнерами у реформуванні медицини в Україні і показувати суспільну вагу роботи медиків та частіше їм дякувати. Можна не говорити про позитиви, які ви побачили чи не побачили, сьогоднішні колеги. Скажіть про тих, хто рятував в драматичній ситуації людей, яких не знає, ні групи крові, нічого, спитати нема кому. А він береться, стоїть і робить неможливо. На завершення прес-конференції голова Тернопільської облдержадміністрації подарував віце-прем'єру міністру охорони здоров'я вишиванку. Раїса Богатирьова подякувала і зізналась, вишивати не вміє, але, напевно, скоро навчиться.